На тлі агресії з боку РФ все більше українців комплектують свої тривожні валізи. Невід'ємною її частиною має стати раціон харчування, так званий сухпайок. І зараз ми його спробуємо придбати. Просто забивши в пошуковик «сухпайок», знаходимо тисячі пропозицій. Як то кажуть, коли є попит, пропозиції завжди знайдуться. В інтернеті повно сухих пайків на будь-який колір і смак. Звичайні, посилені, туристичні та військові. Та серед них знайшовся й доволі незвичайний. Ось такий дуже цікавий сухий пайок. Дивіться, його вартість 120 гривень. Він за зовнішнім виглядом взагалі не типовий для українського війська. Дивимося нижче. Вже написано російською мовою. І ціна 300 рублів за штуку. Телефонуємо. Неправильно набраний номер. Вся справа в тому, що ось цей телефонний номер – це код ДНР. До речі, така пропозиція придбати сухий пайок у ДНР не єдина на просторах мережі. Особисто я побачив оголошення з Макіївки та Донецька. Дуже дивно, якщо враховувати, що оголошення вони розміщують на українських ресурсах. Та крім них, тут ще тисячі оголошень на вибір. За одним з таких і телефонуємо. Зараз на сьогоднішній день маємо 26 штук, що ви дали чоловіку. Він військовий, їм просто видають. І ми не знаємо, що з ними робити. Це старий сухпайок такого зразка, там, якби, тобто, каша, консерва, кава, чай. Хорошо, якщо можете, скиньте, буде вам сказати, відправити, якою пошлю.